Спецслужби Росії причетні до кібератаки на Україну, так вважають у Вітчизняній службі безпеки. У заяві відомства йдеться, що наявні дані, зокрема і від міжнародних антивірусних компаній, підтверджують, до списку комп'ютерного віруса причетні ті ж хакерські групи, які наприкінці минулого року атакували фінансову систему, об'єкти транспорту та енергетику України. А це свідчить про причетність спецслужб Росії. На думку СБУ, атака мала на меті дестабілізувати фінансово-політичну ситуацію в Україні. У російській Держдумі такі заяви назвали фейком. Цього вівторка вірус Петя А заблокував роботу комп'ютерних систем низки українських банків, енергетичних і транспортних компаній, медіаресурсів та інших великих підприємств. Зазнали шкоди користувачі в багатьох інших країнах. Наслідки кібератаки долають досі.